Меркель заявила про готовність сформувати новий уряд. Канцлер Німеччини та лідер партії ХДС-ХСС заявила, що готова почати переговори щодо формування нового уряду. Про це повідомляє ВВС України. Ми – найсильніша партія, і наша задача – сформувати уряд. Звичайно, ми сподівалися на кращий результат, заявила Меркель. У свою чергу, глава МВС ФРН і член Християнсько-демократичного союзу Томас де Мез'єр зазначив, що з партією Зелені та Вільною демократичною партією буде непросто домовитися, передає Інтерфакс Україна. Це буде непросто, потрібно буде домовлятися. Однак треба зазначити, що, якщо навіть в СДПН заявили сьогодні про закінчення співпраці з ХДС-ХСС, до формування нового кабінету старе поки працює, заявив Томас де Мез'єр. У неділю, 24 вересня, в Німеччині відбулись парламентські вибори, за результатами яких буде визначено і канцлера ФРН. Згідно з першими опублікованими даними, правлячий союз ХДС-ХСС отримав 33,5 голосів, Соціал-демократична партія Німеччини, СДПН, 21. Водночас правопопулістського партія «Альтернатива для Німеччини» отримала близько 13 голосів. Вільна демократична партія отримала 10, ліві та зелені – по 9. Офіційні попередні дані з'являться вночі. За матеріалами сайту news.com.